Патрульний поліцейський Микола Харчук сьогодні не вперше здає кров. Добровільно, 440 грамів. Почувається, каже, добре. Більш-менш нормально, в обморок не падає. Патрульний розповідає, за 3 роки служби в відділі безпеки дорожнього руху доводилося виїжджати на десятки дорожньо-транспортних пригод. У мене така професія, що доволі часто доводиться бувати на дорожньо-транспортних пригодах. І повірте, це дуже неприємне зрелище. Кров здавати потрібно, допомагати людям. Старша медсестра відділу заготівлі крові Таїсія Петренко повідомляє, кров потрібна для пацієнтів медичних закладів області щодня. В середньому ми потребуємо біля 20 літрів крові кожного дня, тому що бувають різні випадки, щоб нас цей запас не вичерпувався, ми постійно повинні підтримувати. Тому ми дуже вдячні нашим донорам постійним, які приходять до нас, здають кров, бувають акції, і поліція, нацполіція здає, і студенти. Потреба в крові та її компонентах збільшується, коли в лікарні області надходять травмовані, в тому числі й в дорожньо-транспортних пригодах. Одному треба лити кожен день одній людині, іншому достатньо влити один раз, щоб вивести його з шока, стабілізувати стан. Тому це питання не є кількісне, воно є якісне. Зі слів Юрія Джури, донорів на Хмельниччині не так багато. Донори придатні 10%. З тих 10%, які придатні в донорів, тобто мають здоров'я і готові ним поділитися, це ще 10%. То ми усвідомимо, що 1% з населення являється донорами. Найбільша проблема зараз, каже лікар, зробити запас дефіцитної крові з негативним резус-фактором. Їх 15% від цього населення. І ті 15 діляться ще на 4 групи, і резус негативний. Виходить, іноді, коли поступає багато чи кілька людей навіть, і всім щось треба, то тоді ми шукаємо самі з бази даних. Патрульні поліцейські, розповідає старший лейтенант Ганна Стрембіцька, двічі на рік навесні та восени беруть участь у акції «Здай кров, рятуй життя», але діляться кров'ю частіше. Патрульна поліція протягом усього року здає кров, нещодавно ми знову здавали. Лікарі нам телефонують, кажуть, яка потрібна група крові, і всі поліцейські, в яких відповідає ця група крові, приходять і здають кров. Нагадаємо, до сьогоднішньої акції долучилися 15 патрульних поліцейських, кожен з яких здав щонайменше 440 мл крові. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.